Ми розуміємо, як ніколи, що зараз кожен повинен тримати свій фронт і все більше допомагати ЗСУ пришвидшувати нашу допомогу і пришвидшувати боротьбу, яку в нас зараз триває, на жаль, з окупантами. Тому ми сьогодні запросили всіх гостей міста, одеситів на благодійний концерт зі Святославом Вакарчуком. Ми плануємо зібрати приблизно 1 мільйон чи більше. Гроші будуть витрачатися, передаватися до безпосередньо бригад, зокрема це 28-ма бригада, що є бригадою Одеської, а далі також вони будуть перераховуватися до деяких інших бригад ЗСУ. Тобто кошти направляються безпосередньо для ЗСУ, і вся мета концерту – це зібрати, закумулювати ще більше коштів, які направляються на допомогу до ЗСУ. Потреби є колосальні, це від дронів, це від ударних дронів, це розвідувальні дрони, це також техніка, це пікапи, це швидкі. Тобто це вже більше бригади будуть розподіляти, як вони бачать зараз цю допомогу і що їм вкрай необхідніше першим закупити.